Добрый день. Тема лекції присвячена безпеці. Національна безпека, колективна безпека, кооперативна безпека. Отже, спробуємо передати вам інформацію про деякі сучасні теорії, які характеризують безпеку як явище. Отже, спочатку про поняття. Що таке безпека? Найкоротше визначення безпеки – це відсутність загроз. Але відсутність загроз від кого, від чого? Додали відсутність загроз людині, суспільству, державі. Учені військової академії Сполучених Штатів Америки в Вестпойнті запропонували додати до цього визначення ще поняття як загроз національним цінностям. Це одна складова і друга складова. І запобігання страху людини, що ці цінності можуть бути зруйновані. З такими міркуваннями можна погодитися, оскільки вони охоплюють всі складові, які дотичні безпеки цього поняття. З припиненням існування біполярної системи зрозуміло і змінилися теорії і концепції того життя, того простору, тих міжнародних відносин, які прийшли на зміну попередні. І колективна безпека, яка була дуже популярною, це була теорія минулого розташування основних центрів і акторів міжнародних відносин, прийшла нова концепція, яка називається кооперативна безпека. Кооперативна безпека. Одразу зазначу, що теорія колективної безпеки, вона не зникла, вона не пішла в нікуди. Вона є складовою частиною кооперативної безпеки. Оскільки є там позитивні моменти, є над чим подумати і, можливо, і застосувати. Таким чином, кооперативна безпека, яка сьогодні охоплює всі напрями відгалуження безпекових питань, одразу вже сформувала дві групи прихильників. Прихильники раціонального напряму, раціоналізму. Ви пам'ятаєте, раціоналізм – це сила, сила диктує правила життя. І ідеалістичного напряму. Через виховання, через ідеї, через цінності ми приходимо до демократії. Отже, дві групи, які є в кооперативній теорії, у нас з вами розділилися на групу гроціанську і групу кантіанську. Гроціанська група за іменем Гуго Гроція, відома людина, талановита. В свій час він написав і видав кілька томів по морському праву, який зараз є настільною книгою юристів, які займаються цими питаннями. До слова, Гуго Гроція ви маєте знати, оскільки його визначення суверенітету і поняття суверенітету є першим в історії теоретизування. І саме це поняття суверенітету вперше прозвучало в міжнародному договорі, який називається Вестфальським договором після завершення 30-літньої війни. Боротьба держав за свою світськість, за свою незалежність від папського престолу. Отже, гроціанський напрям, раціоналістичний ухил. Другий кантіанський напрям. Кантіанський напрям за іменем відомого німецького філософа Еммануїла Канта, який вважав, що безпеку можна сформувати і побудувати через захист людських цінностей. Але так чи інакше, і гроціанська група, і кантіанська група, вони приходять до висновку про необхідність захисту. Але захисту як? Яким чином, якими засобами? І тут допомагає вирішити це питання кілька інших концепцій, які також розроблені американськими вченими. Одна з них звучить як побудова демократичного світу. Демократичний світ можуть побудувати тільки демократії, демократичні країни. Як теорія, як концепція прозвучала на початку 60-х років і озвучена була президентом США Джоном Кеннеді.
Отже, демократія, да, держава. Але як держави примусити стати демократичними? Це є проблемою. І тому тут у нас на порядок денний виходить що? Ідея примусу. Примусу до миру, примусу до демократії. Так чи інакше, це раціоналізм, застосування сили. Чому так вважали? Вважали, що демократії не воюють. Зробиш державу демократичною, вона не буде воювати. Це непросте питання, яке потребує спеціальних роздумів і досліджень. Наступне, що війшло похідною і складовою стало кооперативної безпеки, це поняття гуманітарного втручання. Гуманітарне втручання відбувається тоді, коли є загроза знищення населення, коли є підтвердженим акт геноциду проти власного населення. Таких у нас прикладів доволі багато, але світ і міжнародна система покарання за цей злочин знає такі найбільш виразні три приклади, я вам зараз їх нагадаю, які можна вивчати як схему припинення геноцидів і бажання здійснювати геноцид в своїх державах. Перший приклад – це Руанда, початок 90-х років минулого століття, зрозуміло. Другий – це колишня Югославія, Слободан Мілошевич. І третє – Саддам Хусейн в Іраку. Це три справи, які були передані найвищій судовій інстанції світового рівня в Міжнародний трибунал, які розглядали ці проблеми і винесли відповідні рішення. По-різному закінчилися ці історії. Про них можете прочитати, по-перше, і на сайті ООН вони є, і на сайті трибуналу вони є, історії тих розслідувань. Але злочин геноциду проти власного народу вважається найвищим злочином, найвищим варіантом, який вимагає дуже суворого покарання. Таким чином, але гуманітарне втручання у нас з вами зустрічалось і в інших регіонах, в інших країнах. Як правило, гуманітарне втручання відбувається в держави, які сьогодні ми визначаємо як failed states, провальні держави, які не можуть керувати собою, які не можуть створити державний механізм, які не можуть зробити судову гілку влади, президентську гілку влади, які не можуть взагалі навіть об'єднати свої різноманітні анклави в єдине ціло. Це failed states, є інше визначення держав. Failed states – це вже остання стадія деградації держави. Вони є держави, що напіврозвалюються, є держави, яким загрожує такий стан. Але failed states – це в першу чергу вимагають уважного погляду світової спільноти, саме ті держави, оскільки вони є небезпечними для світу, вони є викликом для світової безпеки. І в першу чергу, що приходить на думку, це ті держави самопроголошені, держави, які не визнані світом. Вони є в першу чергу джерелом цієї нестабільності, і від них весь час можна ждати неприємностей. Таким чином, концепція кооперативної безпеки розвивалася і Мартіном Уайтом, і Дьюітом, і Куінсі Райтом, і Коляром, і багатьма-багатьма ученими. Вони по-різному ставилися до цієї ідеї, додавали свої спостереження. Дехто вважає з них дуже позитивний приклад ОБСЄ, Організація з безпеки співробітництва в Європі, що українська сторона не може погодитися з такою ідеєю. Таким чином, ми з вами приходимо до доповнення цієї теорії безпекової, захист національних цінностей
через захист інтересів людини. Ідею цю висунув на порядок денний і обґрунтував як теорію лорд Ексворсі, колишній міністр закордонних справ Канади. І він розробив 6 складових, які мають бути включені в порядок денний по захисту прав людини. По-перше, про що він говорив? Це енергійне втручання для захисту людської безпеки. Тут можуть бути і примусові заходи застосовані, санкції, військові втручання і так далі. Друге, визначати людські втрати в результаті різноманітних зіткнень. Відверто зазначу, що жодна сторона, яка починала конфлікт, яка активно грає роль в таких подібних конфліктах і війнах, не прораховувала можливі наслідки, не прогнозувала можливих наслідків від збройних зіткнень. А хто страждає? Страждає найбільш вразлива частка населення – це жінки, в першу чергу діти, літні люди. Ну і, звичайно, економічний потенціал цих країн, які були піддані агресії. Таким чином, наступне, що він говорить, необхідно долучити до реалізації завдань захисту людини і убезпечення людини неурядові організації. До слова, він один з перших згадав про неурядові організації, які мають можливість і покликані брати участь в вирішенні цього питання. Ще одне, він говорить про об'єднання всіх зусиль. І об'єднання ОПМ, операції з підтримання миру Організації Об'єднаних Націй. І щодо Північно-Атлантичного альянсу, і щодо неурядових організацій. Тобто всі гілки влади і всі субстанції, які існують на сьогодні по захисту людини, громадянина, держави, вони мають бути об'єднані, щоб захистити особистість. З цим також можна погодитися. Якщо нагадаю вам європейські інтеграційні процеси, то приходить на думку одна з останніх, передостанніх концепцій європейської інтеграції – це концепція трансгавементалізму. Європейці, можливо, тому що дуже багато держав входить в європейську інтеграцію, в Європейський Союз, вони підійшли до вирішення питання безпеки своєрідним чином і запропонували наводити містки між окремими інституціями різних країн. Не держава-держава, а міністерство-міністерство, якийсь регіональний відділ з регіональним відділом, поліцейський там район, область з областю, земля з землею і так далі, і так далі, і так далі. Таким чином формується ціла сітка, яка охоплює державу, і на такому рівні, як вважають європейці, легше розв'язати ці питання. Авторами цієї концепції є Роберт Кохайн і Джозеф Най. Це невідомі люди, які так чи інакше причетні до реалістичної концепції. Європейський Союз має сьогодні кілька таких успішних проєктів, які були реалізовані на практиці через створення подібної сітки. Одні з них я вам назву. Це Європейська інформаційна система лісових пожеж. European Forest Fire Information System. І вона показала свою ефективність при застосуванні на практиці. І інша теж непогана ідея – це глобальний моніторинг з навколишнього середовища. Всі екологічні питання зводяться в єдине ціле вкупу і досліджуються загалом. І потім в точкових таких моментах вони можуть втручатися і рятувати або тварин, або ліси, або землі. Тобто вона, ця схема, працює. Ще одна ідея – антитерористична група, counter-terrorism group. І ще одна дуже симпатична ідея – Atlas Network, який розроблений в транснаціональну мережу в Європі.
в Європі. Отже, цим займається Берлінська школа транснаціональних досліджень, Черчиллський інститут, Чочел інститут при Вестмінстерському коледжі та багато інших. Взагалі, європейська інтеграція має трішечки свої особливості в розробці безпеки для Європи, але це тема іншої лекції. Дякую за увагу, всього доброго.